Спонсор показу. Історія у пляшці. Поцупив товар з магазину. Правоохоронці Тернопільського району управління поліції отримали звернення від працівника одного з торгових закладів міста. Він розповів, що відвідувач викрав із полиці товару на 1500 гривень. Поліцейські встановили особу крадія. Ним виявився 34-річний мешканець обласного центру, який раніше вже притягувався за аналогічні злочини. Чоловіка затримали. Незаконно зберігав заборонені речовини. Під час патрулювання правоохоронці виявили невідомого, який помітно нервував. До того ж, під час спілкування чоловік викинув поліетиленовий пакет з речовиною білого кольору. Звідки він у нього, краянин пояснити не зміг. Речовину поліцейські вилучили та направили на експертизу. Ні одягу, ні грошей. Жителька Тернопільщини стала жертвою інтернет-шахрайства. Правоохоронці встановили, що потерпіла знайшла на платформі допис про продаж одягу. Вона одразу здійснила передоплату, адже аферист поставив привабливу ціну. Як тільки кошти надійшли на рахунок, шахрай зник. Вимкнув телефон та видалив допис. Як наслідок, краянка втратила чималу суму грошей. Увага! Поліцейські Кременецького районного відділу поліції встановлюють особу чоловіка, ймовірно причетного до крадіжки парфумів. Злочин трапився 23 грудня близько 13:30 у Кременці на вулиці Шевченка, 65. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами у Кременці 035-46-251-90, 067-350-93-00 або на лінію 102. Спонсор показу. Історія у пляшці.